Програма «Новий день» триває, попереду у нас рубрика «Гість» і хто завітає до нас у гості, дізнаваємося із невеличкого досьє. Галина Заволова родом з Могилів-Подільського району. З дитинства мріяла бути лікарем. Навчалася у Вінницькому медичному інституті. Впродовж 30 років працює лікарем-дієтологом в обласній клінічній лікарні імені Миколи Пирогова. Має вищу кваліфікаційну категорію. Пані Галина бере активну участь у різноманітних заходах та навчаннях. Любить подорожувати, захоплюється вирощуванням квітів. Найдорожчим в житті пані Галини є сім'я та родина. В людях насамперед цінує правдивість, справедливість і надійність. Мріє про навколосвітню мандрівку, яку пообіцяв організувати внук Артур, коли виросте. Лікар-дієтолог Галина Васильівна Заволова не лише розкаже цікаву і корисну інформацію про різні овочі, фрукти, ягоди, про вітаміни, які у них ховаються, а й допоможе, можливо, розвінчати деякі міфи, які побутують у народі. Вітаю вас у нас в студії. Доброго дня. Ну і таке питання. Чи можна, наприклад, як багато хто вважає, наперед запастися вітамінами, якщо увесь серпень їсти овочі і фрукти? Ну, розумієте, справа в тому, що є вітаміни, які можна дійсно під час, якщо у нас восени дуже великий асортимент цих овочів і фруктів, запастись. Але є вітаміни, які потрібно вживати кожен день. Тобто, наприклад, вітамін С – це вітамін, який не відкладається в нашому організмі. І цей вітамін ми повинні вживати кожен день. Середня кількість вітаміна С, в залежності від віку, від того стану, який має людина, десь в середньому 80-100 міліграм. Тому, якщо сказати, взяти фрукти, в яких він міститься, скільки це, наприклад, потрібно з'їдати? Ну, дивіться, ми дуже любимо цитрусові, так? Тобто, наприклад, якщо хтось захворів, ми йдемо і обов'язково беремо там лімони, апельсини, тобто ми хочемо, щоб наша дорога людина зараз швиденько поправилася і давати вітаміни, в першу чергу вітамін С, який повишає імунний статус. То я хочу сказати, що в 100 грам лімону знаходиться всього-навсього 60 мг вітаміну С. Тоді, коли в нашій українській прекрасній шипшині 100 грам шипшини сухої знаходиться 1200 міліграм вітаміну С. Тобто ми суттєва повинні... різниця. Да, суттєва різниця. І це наше українське генетично для нас дуже характерне. Тому потрібно дивитися на різні овочі і фрукти, тобто ті, які є в нас на Україні. Так, ну і шипшина, вона корисна не лише тим, що вітамін С, для багатьох органів нашого організму. Справа в тому, що шипшині є ще достатня кількість велика ще мікроелементів. Вона дуже гарно діє противозапально. Тобто там ціла низка всіх корисних дій шипшини, яка є. Там дуже багато пектинів, там великий кладість антиоксидантів. Тому я нашим українцям, вінничанам бажаю обов'язково в своєму раціоні мати шипшину, зараз буде осінь, її буде достатньо, то можна поїхати і в ліс, і десь на луги, де в нас їх можна взяти, безкоштовно, але чуть-чуть попрацювати потрібно. Так, і обережно, аби не поколоться, тому що кущі шипшини, вони такі з колючками. Наступна думка така, вважають багато лікарів-вчених, що саме місцеві, так би мовити, регіональні фрукти і овочі, вони більш корисні, ніж закордонні. Чи правда це? Чи пов'язано це з тим, можливо, що ми звикли вживати їх, і вони для нашого організму більш корисні і притаманні? Розумієте, я хочу сказати, що всі овочі і фрукти, якщо вони якісні, які вони хороші, вони обов'язково надають нашому організму всі складові частини, вітамінки, мікроелементи, ненасичені жирні кислоти. Але наші, якщо вони виростають в нас на Україні, генетично ми до них вже набагато ближчі. Наша ферментативна система їх набагато краще перетравлює. Вони набагато по коефіцієнту полізної дії, набагато лучі засмоктуються. Тому потрібно обов'язково вживати наші українські, які знаходяться на нашій землі, які генетично до нас дуже близькі, овочі, фрукти. А зараз це такий великий асортимент цих всіх овочів і фруктів у нас на осінь є.
Ну, якщо говорити, наприклад, зараз про серпневий асортимент, можливо, що б ви порекомендували зараз вживати у великій чи в помірній кількості? Розумієте, говорите, навіть якщо сало чи мед, але дуже багато, то це не корисно. Тому я раджу вживати всі овочі і фрукти посезонні, коли вони вже не привезені, коли вони не мають там тих нітратів, про які ми інколи думаємо, якщо це ранній фрукт. Так, тому що вони вже посезонні і вони кожний якийсь фрукт чи овоч має свої якісь особливості. Так? Наприклад, зараз почнеться наші кавуни, і їх потрібно вживати, тому що там дуже багато мікроелементів. Да, там дуже велика кількість води до 95%, але там дуже багато магнія. І в кого є проблеми ще і з серцево-судинною системою, і з нервовою системою, для того, щоб стабілізувати свій нервовий стан. Навіть нервову систему? Так, там магній, він дуже гарно діє, тому гарбузи потрібно, кавуни потрібно обов'язково вживати до свого раціону. Ну, не потрібно переїдати, хоча будь-які овочі і фрукти, якщо ми вживаємо, навіть, наприклад, якщо по натуральних нормах, так, їх дозволяється 200, 300, пів кіло, найбільша норма, то якщо вони будуть натуральні, то все, що буде більше, організм наш виведе. А він вже буде вживати тільки ту кількість, яку йому потрібно. А якщо будуть якісь хімічні складові частини, ось ці хімічні складові частини, які знаходяться не дуже в якісних овочах і фруктах, можуть давати дуже погані наслідки. Тобто їсти можна скільки влізе, але якісне і той фрукт і овоч, який є на даний час, так, і посезонний. Для якого вже прийшов час, він, ми знаємо, що він без якихось домішок, так? Так. Ну, і я хотіла сказати, якщо як провірити кавун, чи він має якісь, говориться, різні барвники чи ще. Береться водичка, береться м'якоть кавуна, нарізається і розмішується в ці водички. І якщо ця водичка залишається прозорою, значить якісний продукт, якщо вона починає окрашуватися у червоний колір, значить там є барвники або якісь достатні кількість нітратів і нітритів. Ну, тож, глядачі, якщо маєте зараз десь, можливо, в холодильнику кавун, сміливо відріжте від нього шматочок, так, і можете протестувати. Почавити його, розмішати, так, і побачити, чи він якісний, чи він не якісний. Це такий, говориться, дуже-дуже простий метод. Це тільки кавун так можна перевірити? Ну, так, більшість так. Хоча я хочу сказати, що овочі, які мають достатню кількість пектинів, і якщо вони якісні, і ми їх починаємо кип'ятком обдавати, то колір оцього пектину нейтралізується, і він стає прозорий. От, наприклад, якщо там ви їсте томати, так? Або черешню їсте, і ось ви поляпали десь на світлу свою тканину чи на плаття, ви візьміть кип'яточком, зразу ошпарте оцю п'ятно. І якщо це натурально, воно зразу нейтралізується і стане світле. І якщо воно має хімічні якісь складові, воно не нейтралізується і не буде світлим. Так. Це дуже простий метод. Так. Ну, зазвичай в основному такі плямки ставлять дітки. Так. Що б ви порадили їм їсти насамперед, зокрема, ось перед початком навчального року, щоб, можливо, мозок запрацював краще? Розумієте, дітки – це ж такі, говориться, почемучки, і їм потрібно всього-всього-всього в асортименті, але обов'язково треба слідкувати, щоб продукти харчування були сумісні. Тобто я, наприклад, не раджу давати, наприклад, там якусь капусточку тушену, чи, наприклад, ще якісь фрукти, виноград, і зразу давати якісь молочні страви. Тобто ці продукти не сумісні. Тобто, якщо ви даєте, наприклад, продукти, де є молоко, то потрібно через певний час, там через 2 годинки, можна давати там фрукти, овочі і все. І обов'язково раджу, щоб мами слідкували за тим, щоб діти достатню кількість пили водички, тому що в залежності від віку вони складаються з водички від 85
відсотків і менше. І якщо недостатні водички, зараз дуже, ви бачите, яка температура, і йде обезвоження, і дітки дуже зразу говорять, що їх болить голова. Тобто йде обезвоження в першу чергу. Головний мозок наш складається на 93,5% від водички. Якщо недостатня кількість водички, починаються різні проблеми. І голова болить, і дитина млява, і вона не захоче десь гратися, бігати. Тобто, в першу чергу, це повинні мами слідкувати. Крім того, мами обов'язково повинні давати дітям теж посезонні продукти харчування в різному асортименті, обов'язково давати ту ж саму шипшину і чорну смородину, і зараз малина. Малина – це ж складість вітамінів теж. Зараз підуть кабаки. Кабаки – це суперовий продукт харчування, там дуже багато пектинів, там йде нормалізація желудочно-кишкового тракту, тобто варити кашки різні, робити різні пюрешки, запікати, з медом давати. Тобто це наскільки період прекрасний, що це взагалі супер. Але якщо дитинка відмовляється чомусь їсти, наприклад, як моя варення, то потрібно шукати якісь інші методи, щоб її заохотити, так? Це вже справа батьків. Так, ну я хочу сказати, що, я перепрошую, якщо дитина здорова, і її витримувати обов'язково потрібно режим. Чому? Тому що ферментативна система підготовилася і приготувала певну кількість ферментів для того, щоб пішло подразнення і дитина захоче їсти. А якщо ми її через кожні півгодини починаємо щось, так сказати, насильно давати їсти, то дитина ніколи не захоче їсти. І ці всі продукти харчування не будуть мати користі. Обов'язково повинен бути режим. Про користь. Можливо, ви знаєте якісь способи, як правильно зберігати овочі і фрукти. Одні заморожують, інші, наприклад, ягоди і фрукти перетирають з цукром. Ну і в основному всі консервують. Де, в який спосіб краще зберігаються ось ті мікроелементи, вітаміни? Ну, саме краще – це заморожування. Саме краще – це саме більша кількість зберігається і вітамінів, і всіх корисних складових частин. Але ми чомусь забули на Україні, що можна і потрібно сушити. Сушити так. Яблука, сушити сливки, сушити ту саму груші, шипшину. Розумієте? Справа в тому, що, можливо, ми не будемо давати таку велику температуру. Дивіться, яке сонечко, можна їх висушувати. І там будуть зберігатися велика кількість мікроелементів, тому що груші, ви знаєте, що кладість калія – це ж серцево-судинна система, і яблука сушені теж. Можна сушені яблучка дітям давати замість чіпсів, які не мають ніякої користі. Тому дуже корисно заморожувати саме лучше і сушити всі овочі і фрукти. Це саме краще. І знову ж таки, ось один із методів для того, аби дитинка з'їла сушене яблучко, можна сказати, що це такі нові чіпси. Чіпси, так. Дітки чомусь так люблять, вони все щось. Так, ну це вже як мама придумає, вона зможе їм там, наприклад, обіграти, зробити з орішками, з якимись іще, і з зернятками якимись. Тобто це залежить вже від матусі, як вона зможе це все зробити. На вашу думку, якби потрібно було назвати так топ овоч, фрукт і ягода, яка має бути обов'язково в раціоні, як дорослого, так і дитини, що б ви назвали? Чи однією назвою важко обійтися? Ви розумієте, ну я не можу, я дуже люблю шипшину, я особисто дуже люблю чорну смородину, дуже люблю малину. Малина – це, ви знаєте, антиоксидантний, протионкологічний, дуже прекрасний продукт харчування. Але я не можу відмовитися і від яблук, і від груші, від винограду, від гарбуза. Я ні від чого не можу відмовитися, розумієте? Тому що любий овоч і любий фрукт має якісь свої особливості. Тобто його потрібно вживати все обов'язково, не в великі, не пів відра, але обов'язково і в достатній кількості, а особливо зараз осінь. Тобто здоровий раціон, то це до нього мають входити практично всі дари природи, все те, що можна
виростити так на городі. І особливо зараз на даний час. І якісне, тому що якщо можливо навіть дуже гарний продукт харчування, наприклад, але він має велику кількість нітратів і нітритів, він буде дуже шкідливий для нашого організму. Тобто обов'язково повинен бути якісний. І не потрібно, говориться, соромитися, питатися, дайте сертифікати, я подивлюся, яка кількість нітратів і нітритів. Не дозволяти, щоб вас обманювали. У нас є така звичка в покупці тихенько шептати продавцеві, що чи для дитини можна так? Да, але ви знаєте, я не хочу говорити погано про людей, так? Я дуже стараюся їм вірити, але ви знаєте, довіряй, а провіряй. Треба обов'язково попросити сертифікат. Не соромитися. Тобто поняття ось таке збалансоване харчування, це тобто входить туди все, що можна додати, всі овочі. Розумієте, наші клітині кожен день потрібно всі складові частини, всі мікроелементи, всі вітамінки, ненасичені жирні кислоти. Тобто кожна клітина має свій код. Тобто вона повинна отримати все, розумієте? Все. От чому вагітні жінки, так, вони дуже інтуїція розвивається. І чому їм хочеться то кислого, то соленого, то щось такого незрозумілого, то солена гірочка із медом. Тобто вони інтуїтивно організм їм підказує ті продукти харчування, які обов'язково потрібно вживати, бо дитинці цього потрібно. Тобто ось так. І якщо цих продуктів харчування вагітна не вживає, то що буває? Нігті не такі, да? Волосся падає, зуби падають. Тобто дитина отримує все для того, щоб розвиватися, а мама тоді має свої проблеми. Тому кожен день людина повинна вживати всі продукти харчування в певних нормах, але вони повинні бути в асортименті. І потрібно прислухатися до свого організму. Що він там нашіптує, так? Обов'язково. І якщо вам, наприклад, навіть нашептало в час ночі чи в 12 часу вночі, що вам дуже-дуже хочеться ось того, прислухайтеся до свого організму. Ви не будете, говориться, вживати його постійно, але прислухайтеся, що говорить вам ваш організм. Відкриваєте холодильник і їсте те, що вам хочеться. Так, наступне питання. Так. Якщо говорити про дієту, про тих, хто стежить за своєю фігурою, чи можна, наприклад, набрати зайвої ваги, вживаючи виноград, який багатий на глюкозу, або ж навпаки, щось їсти, якісь овочі, фрукти і схуднути? Чи буває так? Розумієте, організм – це велика біохімічна лабораторія. І вона наскільки гарно все збалансовано, що, наприклад, одна людина може вживати капусту і від неї поправлятися, а друга може їсти сало і від неї не поправляється. Тобто, які обмінні процеси у людини, чого її хватає. Ви знаєте, ще є дієти по групі крові, тобто стара група крові, молода група крові. Роздільне харчування. До цього потрібно все підходити зважено, але не потрібно ось так, знаєте, від туди й туди не бачу, я бачу тільки вперед. Ми повинні прислуховуватися до свого організму, кожен день вживати всі продукти харчування, ні в якому випадку не сидіти на одних яблуках, чи на одному рисі, чи на одному там кефірі, тому що я буду повторятися, що кожен день, кожні наші клітинки, потрібно всі складові частини для того, щоб вона гарно працювала, для того, щоб в нас був хороший імунний статус і щоб ми могли ходити на роботу, да? Ходити в школу, сміятися і бути здоровими. Дуже дякую вам і вам теж бажаємо з глядачами. Я впевнена, що ваша інформація була для них корисною. Ми бажаємо вам бути здоровими. І нагадаю, що у студії у нас була Галина Васильівна Заволова, лікар-дієтолог вищої категорії клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Дякую вам. Аж мені, наприклад, вже після ефіру хочеться піти і перевірити той кавун, який лежить у мене в холодильнику, на наявність нітратів. Ну і впевнена, що глядачі теж почерпнули з вашої інформації, з ваших слів багато корисного.